в Прем'єр-лігу. Але поки що у нас невеличка сенсація, агробізнес уже перший, і Україна футбольна спробувала проаналізувати, наскільки змінився склад у порівнянні з минулим сезоном, і отримала коментар Остапа Маркевича про першу частину змагань. Парадокс агробізнеса Маркевича полягає в тому, що він змінив не так багато, а команда заграла по-іншому. Більше комбінаційної гри, кращі атаки, гостріші фланги. Його новачок – це тільки перспективний іспанець Педро, лівий захисник. З підключеннями – швидкий і технічний. Сікорський здорово вписався в атаку. Він форвард іншого типу, ніж Семенець. Може грати в силовий футбол, давати скидки в боротьбі. А Семенець сам такого потребує напарника. Ще одне влучання в точку – це Семенюк. Двоногий вінгер розташовується зліва. Вони з Черненком грали в Арсеналі. Чудово розуміють одне одного. Інші новачки на виріст. Поки не розкрилися центрбек Палюх і півзахисник Вергуни з Дніпра. Додає, але ще в ротації, Зінкевич із Волині. Здорово грає комбінаційно, часто посилює гру з лави запасних. В іншому, напевно, це все той же агробізнес, просто якісніше виконує і добротніше грає. За короткий проміжок Остап Маркевич привив іспанську філософію гри в пас. У нього гравці групи атаки розкриваються краще, а захист залишає свої основні риси. Я радий, що ми пройшли цей відрізок майже без втрат. Ну, прикра ця нічия перша з Кременем. Ну, це футбол, він тим і цікавий. Для нас, наприклад, для вболівальників Кременя, навпаки, щаслива та остання хвилина була. Ну, якісь підсумки зараз підводити, ну, це неможливо. Іде праця, іде робота. Ще так же само я би хотів звернутися до вболівальників, щоб підтримували команду. Не може бути на стадіоні тишина. Футболісти сходять з поля, потрібно хлопати, тому що вони стараються, повірте мені, що вони стараються. На тренуваннях вони стараються, віддаються на всі 100. Вони хочуть підтримки, особливо, коли щось іде не так, треба підтримувати. Бо коли все добре, ну, всі обнімаються, цілуються, але от коли щось не виходить, але хлопці стараються, в цей момент потрібно дуже підтримувати. І на думку журналіста Артура Валерка, Остап Маркевич за короткий період зумів змінити гру команди, зробити її більш комбінаційною, а також продовжити розпочати його попередником Андрієм Донцем. Як бачимо, не особливо змінюючи склад, не руйнуючи напрацювання, Остап Миронович дає чудовий результат і допомагає прогресувати навіть старожилам колективу. Андрію, Маркевичу дійсно вдалося привити за короткий термін команді іспанський стиль? Да, знаешь, он 5 лет проработал в Вильяреале, U19. Тот менталитет, тот подход к тренировочному процессу, который там, наверное, в нашей стране пока еще мы не можем об этом говорить. Что отмечаю, умение контролировать мяч. Хорошо контролирует мяч, никуда не торопится, все размеренно, все соблюдают, все находятся на своих позициях, отскакивают неплохо, вскрывает оборону через проникающие передачи. И опять же повторюсь, у них на первом месте это контроль мяча. Они пытаются тем самым измотать соперника, и потом уже постепенно, не спеша, уже нагнетают, уже играют как им удобно, как, допустим, это прививал и Гвардиола, Мауриньо, играть в контроль мяча. И оттуда и Испания, что 5 лет было проработать там не зря. Ви знаєте, Остапу Маркевича доводилось вам співпрацювати, зіштовхуватися. Які риси характеру виділити? Ну, во-первых, он целеустремленный, напористый, всегда идет до конца, он не любит проигрывать. Он не любит проигрывать, он после каждой игры тоже много анализирует. Но учитывая, что у Остапа есть Мирон Богданович, который в случае необходимости может подштукатурить некоторые моменты, связанные с игроками и ведением игры команды на поле.